Це одна з ігор, в яку грали учасники під час тренінгу «Вакцинуємо жителів громад від байдужості». Тренінг проводить спікерка з Києва Ірина Шеремета. За умовами гри учасники онлайн відповідають на запитання про те, як можна взаємодіяти з місцевою владою. Переміг в цій грі Петро Лапчак. Він голова Тернопільського Пласту. Хочемо знайти якісь інструменти, як краще адаптуватися до карантинних обмежень, бо це складно нам вдається. Одна з 18 спікерів заходу – Оксана Дещаківська зі Львова. Каже, має відповідь на питання Петра Лапчака про те, як громадські організації можуть працювати в умовах пандемії. Ефективними в перший час карантину виявилися Zoom-заходи на онлайн-платформах. Вони виявилися ефективними в тому сенсі, що багатьом громадським організаціям це дозволило розширити свою базову аудиторію. І, звичайно, це заходи з проведенням карантинних норм. Руслан Шафранович – голова Іванівської громади, що на Тернопільщині. Каже, його громада існує 5 років. У цьому форумі він бере участь вдруге. Нам в будь-яких питаннях треба взаємодіяти з громадськістю. Ми будемо приймати бюджет і ми обговорення робимо щороку з мешканцями. Вчора нам вдалося таки в всіх селах побувати і таки певна кількість людей вже є активних, які приходять і дослуховуються. Засновник Тернопільського благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко прийшов, щоб розповісти про проєкт. Проєкти, які реалізував. Я біг 280 кілометрів за 28 днів, знімав це все на відео, виставляв в соціальні мережі, і небайдужі тернополяни долучалися гривнею, підтримували цю ініціативу. Цим самим ми назбирали 28 тисяч гривень за 28 днів, і ці кошти підуть на підтримку ресурсного центру для випускників інтернатних закладів. Організатор заходу Василь Томчишин каже, форум відбувається вдев'яте. Раніше його проводили в Києві. Цього року через карантин учасники з усіх регіонів України спілкуються онлайн. Кожна область зробила свою індивідуальну програму, в тому числі і Тернопільська область. Ми вирішили сфокусуватися на таких темах, як історії успіху громадських активістів і благодійних фондів. Зареєстровано 130 учасників, 90 планують бути офлайн. Для того ми зробили 2 зали на першому і другому поверсі, для того, щоб розділити учасників і не порушувати карантинних норм. І близько 40 учасників будуть онлайн, тобто вони будуть мати змогу побачити форум через пряме включення, через соціальні мережі. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.